Доброго дня, діти! Розпочинаємо з вами новий навчальний тиждень. І на цьому тижні ми будемо з вами вивчати квіти, а саме квіти, які квітнуть весною. До нас в гості завітала одна персона. Це весняний овоч. І звуть її, діти, редисочка. Вона овоч і вона нічого не знає про квіти, тому ми її будемо з квітами знайомити. Я, дітки, ходила до нас в садочок і зняла вам відео, які вже весняні квіти у нас в садочку квітнуть. Тому уважно подивіться на наші квіти, які є, і чекаю від вас також фото або відео з квітками весняними, які квітнуть зараз у вас. Це, дітки, тюльпан. Він росте, до речі, на території нашого садочку. Бачите, які гарні тюльпанчики в нас виросли? Зараз я ще покажу, що в нас тут росте з весняних квітів. Весняна квіточка кульбабка. Дивіться, яка гарна. Ось наскільки вже кульбаб в садочку розквітло. Діти, ще на території нашого садочку, дивіться, росте, який гарний барвіночок. Це також весняна квіточка. Не квіточки фіолетового кольору. Дітки, а ця квіточка називається гіацинт. Вона буває різних кольорів. Ось біля нашої групи росте така бордова. А ще є білі, рожеві, сині, жовті. Тому, якщо десь побачите, обов'язково мені покажіть.